На лаві підсудних 21-річна свалявчанка. Дівчину підозрюють у скоєнні ДТП. Нині обирають запобіжний захід. Страшне ДТП на Слов'янській набережній сталося у суботу. Підозрювана на Порше виїхала на зустрічну смугу, де якраз рухався Форд. Зіткнення уникнути не вдалося. Водій Форду у комі. Як виявилося, Порше горе-водійці не належав, а ще вона не мала прав. Не маючи при собі посвідчення водія, не на право керувати транспортним засобом відповідної категорії А, реєстраційних документів на транспортний засіб, проявила неуважність до дорожньої обстановки, що склалася, та її зміни при виборі безпечної своєї швидкості руху, не ухвала дорожньої обстановки та дорожньої умови, чим не забезпечила безпеку дорожнього руху, не втримала керування нею автомобілем межі своєї смуги руху та вила на зустрічну смугу руху. Адвокат підсудної клопоче відпустити її під домашній арешт. Мовляв, раніше дівчина не судима. Знайомі характеризують її чесною та кажуть, від слідства дівчина не втече. Вона ніколи не бреше, не брехала і якби і не ухилялася від відповідальності по дуже навіть малих питаннях, яких стосовно касалися. По любих питаннях житейських. Прийшло на суд чимало небайдужих ужгородців. Кажуть, проти домашнього арешту. Додають, дівчина має зрозуміти, що скоїла. Надіюся, що все-таки вона розкаюється і розуміє, що вона поступила максимально необережно і неправильно. Сама ж підсудна, опустивши голову, каже, про скоєне шкодує. Мені дуже жалко, що так сталося. Я дуже вибачаюся. Врешті судді приймають рішення взяти підозрювану під варту без можливості внесення застави. Наразі строком до 13 серпня. Дружина постраждалого каже, ухвала справедлива. Але я уповала на Бога, на людей і на справедливість. Я не бажаю їй зла. Вона сама собі зробила біду. Я просто хочу, щоб вона подумала над тим, що вона зробила. Тим часом у лікарні медики борються за життя Олександра. 32-річний чоловік вийшов із коми, однак у вкрай важкому стані. Після виконання даних дообстежень було прийнято рішення про ургентне оперативне лікування, а саме декомпресивну трепанацію, виділення двобічних епідуральних гематом, які загрозували життя. Поступив у вкрай важкому стані, в комі, в стані травматичного шоку. Після операції на ранах стан з мінімальною позитивною динамікою, він, на принципі, по шкалі Комглазу піднявся до рівня 11 балів, бо при поступленні були рівень 6 балів. Тобто, і це вже як ознака свідомості. Почав виконувати прості інструкції. На даний момент стан пацієнта залишається важкий. Дружина постраждалого чекає початку експертиз, власне, судових процесів. Вірить, що винна буде покарана. А Сашко видужає. Всіх небайдужих просить підтримати молитвою.